Далі збереження культурної спадщини як питання національної безпеки. У Києві розпочався форум «Реставрація та відновлення культурної спадщини України після Великої війни». На заході буде підписаний меморандум про відновлення наших пам'яток. Між ким та про які історико-культурні об'єкти йдеться, вже знаємо, як колега Ярина Марків. Ярино, вітаю тебе, будь ласка, ми чекаємо, розказуй, які новини маєш. Вітаю, Олексію. Захід, на якому ми зараз знаходимося, організований Міністерством культури та інформаційної політики України, а також Всесвітньою асоціацією, Всеукраїнською, вірніше, асоціацією охорони культурної спадщини. Власне, це міжнародна конференція, яка проходить щорічно, нині вже втретє. Ну і покликана вона на створення концепції стратегії повоєнного відновлення культурних об'єктів України, об'єктів культурної спадщини, враховуючи як позиції держави, так і позиції громадськості. Щодо статистики, то за останніми даними Мінкульту, починаючи з повномасштабної російської агресії і по 25 вересня 2023 року в Україні Росією пошкоджено чи зруйновано 835 об'єктів культурної спадщини. Як їх відновлюватимуть, з чого все починатиметься і хто цим займатиметься, власне, на ці питання нині тут шукатимуть відповіді. Як я вже сказала, це міжнародна конференція, і, власне, сюди приїхали експерти, як європейські, так і міжнародні, зокрема, з Польщі і Хорватії. Архітектори ділитимуться своїм досвідом повоєнного відновлення культурних об'єктів. Прошу послухати. Я був в офіційному відрядженні, і ми були в місті Дубровник. Нам презентувало місто їхню ситуацію, яка була в них під час війни. В них є центр, який війшов в список ЮНЕСКО. Він був повністю розбомблений ракетними ударами. Гуляючи по тому історичному центру, настільки воно все відновлено і відреставровано, що взагалі не зрозуміло, що там відбувалося. Ми сьогодні обговоримо і послухаємо міжнародних спікерів, та дійсно асоціація буде готувати ті чи інші тези для того, щоб міністерство в майбутньому розробило стратегію відбудови і збереження культурної спадщини. Кінець, Олексій, додам, що нині між Мінкультом, як нам проанонсували, і Всеукраїнською асоціацією охорони культурної спадщини має бути укладений меморандум про співпрацю щодо відновлення культурних об'єктів по закінченню Великої війни. У мене все, Олексію. Ярино, дуже дякую. Це наша колега Ярина Марків. Вона працює на форумі «Реставрація та відновлення культурної спадщини України після Великої війни».